Фортеця Бахмут. Саме так останнім часом називають невеличке місто на Донеччині. Воно, як і багато інших населених пунктів України, стало символом хоробрості, витривалості та незламної стійкості захисників України. Українські солдати майже оточені, проте відтісняють росіян, пише у своїй статті кореспондентка «Нью-Йорк Таймс» Карлотта Гал. Вона разом із фотографом Данилом Берегуляком працює у найгарячішому місці українсько-російського протистояння. Гал впевнена, що битва за Бахмут ще не закінчена. І підтвердження – контрнаступ, що влаштували цими вихідними українські захисники російським окупантам. В суботу вранці українські штурмові бригади пішли в атаку. Протягом вихідних сотні військових приєдналися до контрнаступу, організовуючи атаки з землі та обстрілюючи російські позиції артилерією з навколишніх пагорбів. Журналістка «Нью-Йорк Таймс» пише, що українське командування усвідомлює ризики оточення нашого війська у Бахмуті. Та останні бої показали, що здавати місто ніхто не збирається. Щоправда, Карлотта Гал у статті ставить питання – яку ж роль відіграє це маленьке місто на мапі великих стратегічних цілей війни? Аналітики Пентагону вважають, що Бахмут має скоріше символічне значення для України, ніж стратегічне чи хоча б оперативне. На їхню думку, падіння міста навряд кардинально змінить хід війни на користь росіян. Та символізм у цій війні має чимале значення. Пригадати хоча б бої за Донецький аеропорт. Його оборона почалася 20 травня 2014-го та тривала 242 дні. Серед російських окупантів ходили легенди про захисників ДАПу. Шоковані винахідливістю, хоробрістю та незламністю оборонців Донецького аеропорту, окупанти прозвали їх кіборгами. Ворог боявся зустрічатися з ними в бою, а українські військові надихались їхніми подвигами. У своїй статті Карлотта Гал відзначає, що на відміну від російських командирів, українські бережуть особовий склад, а також дбають про логістику. Незадовго до суботнього контрнаступу українська армія відтіснила росіян від останньої дороги, що веде до Бахмута. У перспективі це дає можливість безперешкодно нищити ворога. Усе завдяки своєчасній доставці боєприпасів, продуктів та сучасного озброєння, що йде із Заходу. Крім того, ця дорога забезпечить відступ у разі потреби. «Я впевнений, що Бахмут втримається», – сказав полковник Євген Межевікін, командир зведеної тактичної групи, яка веде бої в Бахмуті. «У нас достатньо сил, щоб відкинути ворога з цього міста. Але це залежить від завдань, які стоять перед командуванням – чи то утримання міста, чи то нанесення максимальних втрат ворогу». Журналістці «Нью-Йорк Таймс» вдалося поспілкуватися із захисниками Бахмута. Бійці розповіли їй, що втомлені, але здаватися не готові. Інтенсивні бої під містом тривають з кінця минулого року. Гал називає Бахмут коробкою смерті, у якій було знищено велику кількість новомобілізованих російських солдатів. Основна ж сила росіян там – це військові ПВК «Вагнер». Приватною військовою компанією «Вагнер» керує бізнесмен Євген Пригожин. Його ще називають «кухарем Путіна». Лав своєї армії він вербує в'язнів з російських тюрем, вбивць, розбійників та рецидивістів. За участь у війні засудженим обіцяє гарну платню та погашення судимостей. Але насправді ж це гарматне м'ясо. Його не шкода і ним прикриваються професійні найманці. Спочатку їхніми трупами намагалися просто завалювати українські позиції. Та згодом тактика змінилась. Зеків почали використовувати як наживку. Запускають невелику групу засуджених на позиції противника, а потім наводять туди артилерію та міномет. Ворог відправляв по 20 хлопців в атаку 6-7 разів на день, розповів Олександр, командир роти, яка брала участь у штурмі. Уявіть собі, приходять 20 хлопців, ми їх вбиваємо. Через 5 хвилин приходять ще 20, ми їх вбиваємо. Через годину ще 20. Їм на людей байдуже. І ця, на перший погляд, безглузда тактика виявилася не такою вже безглуздою, розповів журналістам «Нью-Йорк Таймс» командир одного з підрозділів із позивним «Дюк». Вагнер запускав на українські позиції кілька хвиль зеків. Через 1-2 години, коли українські війська виснажувались, у бій йшли спецпідрозділи, які атакували з флангів. Це була дуже хороша тактика.
цитує військового командира американська журналістка. Україна змогла використати Бахмут як коробку смерті, щоб знищити величезну кількість нещодавно мобілізованих російських солдатів, які були введені на поле бою наприкінці минулого року. Кажуть, що навіть сили Вагнера були виснажені з літа. Українські захисники вистояли. Ми зламали їм хребет. Ми вбили весь їхній військовий персонал. Це слова Олександра Панцерного, командира штурмового батальйону «Айдар». Він каже, що залишилося лише кілька професійних солдатів, які можуть керувати тисячами засуджених. Вони намагаються щось робити, але результати вже не ті. Завдяки перевазі у техніці та тисячам новобранців, російським військам час від часу вдається просуватися вперед. Та це їм дорого коштує. Один з бійців розповів, окупантам іноді доводиться рівняти землею цілі житлові квартали, щоб вигнати з позиції одного надокучливого українського снайпера. Українські захисники відбивають по 15-20 атак на день. В середньому випускають від 80 до 120 снарядів на день. Підрозділам доводиться навчитися економно витрачати боєкомплекти. Доводиться постійно планувати та вести контроль боєприпасів. Хотілося б більше людей, більше техніки, більше боєприпасів, щоб знищувати ворога на підступах і його резерви, щоб наші люди мали менше втрат і не вели таких інтенсивних боїв. Нестачу боєприпасів в українських підрозділах уже вирішують на Заході. Країни НАТО переводять свої виробництва на військові рейки. Збільшити виробництво боєприпасів закликає Євросоюз, керівництво Північно-Атлантичного альянсу. Про сумісне виробництво ракет, снарядів та патронів говорили президенти США та Польщі під час останньої зустрічі у Варшаві. А поки українські військові тримаються на тому, що мають. Б'ють ворога на усіх ділянках фронту. Бої за Бахмут досягли найвищого рівня напруги. Президент Володимир Зеленський провів засідання Ставки Верховного Головнокомандувача. З генералами було вирішено тримати оборону Бахмута надалі. Та посилити там військові позиції. Місто завдяки нашим захисникам не скорено. Воно – фортеця. Та не варто забувати і про інші напрямки фронту. Нашим хлопцям доводиться тримати оборону на лінії у 1500 кілометрів. І без нашої підтримки їм важко. Так допомагаймо бійцям, хто чим може. Донатьмо волонтерам та ЗСУ, збираймо речі та продукти, а також плетімо маскувальні сітки та плавмо окопні свічки. І не забуваймо тішити військових дитячими листами та малюнками. Для декого вони стають справжніми оберегами.